Він біжить десятки кілометрів щодня, загартовується, а ще волонтерить. І все це у 79. Миколаївця Станіслава Барту знайомі називають «залізною людиною». А сам чоловік переконаний, що надздібностей немає, а от що саме додає йому сил і покращує якість життя – дивіться далі. Волонтери фасують гарячу їжу, щоб роздати її тим, хто цього найбільше потребує. Зазвичай це хворі люди, пенсіонери чи переселенці, яким ніде готувати. Коли почалося повномасштабне вторгнення і Миколаїв опинився під невпинним огнем окупантів, Станіслав Барта долучився до волонтерів, розвозив обіди на велосипеді. Ми годували до 100 людей. В день. Ризики були постійно. Постійно, то що прильоти були і вранці, і днем, і ввечері. Страшно було. Зараз пан Станіслав розвозить їжу двічі на тиждень. Сил вистачає. У свої 79 чоловік точно знає, в чому секрет активного довголіття. Розігріву, і чоловік вирушить своїм звичним маршрутом містом. Для мене біг – це вже стиль життя. Щодня намагаюся пробігти 10 кілометрів і більше. Починав потроху, а тепер бігаю 10 кілометрів легко. Понад 50 років тому Станіслав потрапив до лікарні, і той випадок змінив його життя. Чоловік почав бігати, і досі щодня за будь-якої погоди – і пробіжка, і загартовування. Рукавички, щоб не було холодно. Що ще треба? Чоловік пояснює, бігає для задоволення, а не заради рекордів. Під час бігу важливе дихання, спокій і радіти бігу. Біжиш, радієш, розслабляєшся, отримуєш задоволення і все добре. Але і рекорди у пана Станіслава є. Було тренування, 12-годинний біг. Ми 12 годин бігали по стадіону. Станіслав Іванович прийшов та пробіг свої перші 50 кілометрів. Ми тоді сильно здивувалися. А потім він пробіг на свій день народження в 76 років 76 кілометрів. Без їжі, без води. Що взагалі мало хто може зробити. Попри солідний вік, Станіслав собі поблажок не робить. Його мета – пробігти найдовшу свою дистанцію – 100 кілометрів. Марина Михайловська, Павло Ткаченко, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».